втеча шоу Лукашенка. Як білоруський диктатор використовує мігрантів для шантажу Європи? Кому пригрозив перекрити газ і підняти літаки з ядерною зброєю? І чи готова Україна до навали біженців з Білорусі? Безкультурний міністр, підозра для депутата і напівголий президент. Найгучніші політичні скандали тижня, що вразили Україну та світ. Чому утримання авто щороку влітає водіям у кругленьку суму і перетворюється на справжню розкіш на колесах? І як зекономити? Поклик крові чи кіднепінг? Що робити, якщо дитину вкрали найрідніші? І як депутати можуть допомогти батькам у війні за своїх малят? Зоопарк у квартирі. Навіщо українці тримають удома тигрів, вовків, мавп і крокодилів? Скільки коштує купити лева? І де сьогодні живе унікальна лисиця, яку навчили малювати? Добрий вечір. Це подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Такого світ іще не бачив. Мігранти як політична технологія та живий інструмент тиску. Весь цей тиждень головні події в Європі відбувалися на білорусько-польському кордоні, куди режим Лукашенка цілеспрямовано перекидає тисячі людей із Близького Сходу – чоловіків, жінок, дітей. Білоруські консульства буквально штампують їм візи. Зараз біженці отаборилися біля польського кордону і щоразу йдуть на штурм. Підбурюють їх до такого білоруські прикордонники, кажуть поляки. Цієї ночі півсотні нелегалів закидали камінням правоохоронців і прорвалися у Польщу. Декого вдалося затримати, але більшість ні. Один польський військовослужбовець загинув, за попередньою версією, від пострілу. Ситуація на кордоні просто патова. Що робити з цими людьми? Чи не буде ескалації конфлікту? Адже Польща і Білорусь тягують до рубежів війська. І чи вдасться Брюсселю приструнити Мінськ? Наша кореспондентка з Європейського бюро Олена Абрамович про все далі докладно. Це не міграційна криза, це спроба авторитарного режиму дестабілізувати своїх демократичних сусідів. Штати рішуче засуджують політичну експлуатацію вразливих верств населення режимом Лукашенка. Я просто послухав цих мерзавців, які взагалі безголові. Хочу, щоб всі знали, ми тоді зовсім ні при чому. Більше не лісосмугою, а прямісінько автострадою. Величезною колоною, щоб помітно було з будь-якої машини на трасі Мінськ-Брест, щоб можна було поширювати у соцмережах, обговорювати, сперечатися і дивуватися. Ось скільки їх охочих потрапити до Євросоюзу. Білоруський режим вирішив продемонструвати те, що в Мінську називають мігрантською кризою, у повній красі. Відео жінок, дітей, немовлят у таборах під польським парканом увесь тиждень щедро розсилає білоруське державне інформагентство. Не в Польщу. Ми йдемо в Німеччину. Життя в Німеччині не в Польщі. Польські прикордонники, у свою чергу, викладають відео агресивних спроб прорвати кордон. Із ножицями по металу, лопатами, дерев'яними колодами. Ні, а так. Те, що відбувається нині з боку Білорусі, це прояв державного тероризму. Саме так ми це називаємо. Варшава та Мінськ по черзі демонструють жорстокість сусідів щодо мігрантів. У середу білоруси опублікували відео з табору біженців, де видно закривавленого чоловіка, який начебто отримав поранення при спробі прорвати кордон. Поляки у відповідь показали, як білоруський силовик стріляє у повітря, щоб налякати людей. А західні інформагентства оприлюднили свідчення самих біженців. Прийшла білоруська поліція, прикордонники. Вони йшли за нами, а потім схопили, поставили на коліна. Один білоруський солдат, який стояв збоку, вдарив мене ногою в обличчя. Я знепритомнів. Він поламав мені ніс і лицеву кістку. Польща обрала тактику допускати на свою територію лише тих, хто потребує медичної допомоги. І якщо раніше в Брюсселі критикували такий підхід, мовляв, подати прохання про притулок має право кожен, то тепер Брюссель став на бік Варшави. В Єврокомісії чітко заявили, це не мігрантська криза. І розказали, як саме Олександр Лукашенко усе організував.
Це не проблема між Польщею, Латвією, Литвою та Білоруссю. Це виклик усьому Євросоюзу. І це не міграційна криза. Це спроба авторитарного режиму дестабілізувати своїх демократичних сусідів. Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони спілкуються з потенційними мандрівниками через офіційні канали, такі як білоруські консульства, посольства тощо, які видають візи. Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону. На початку тижня Білорусь подвоїла кількість авіарейсів з Близького Сходу. Ось на цьому любительському відео, яке зняли кілька днів тому, черга в аеропорту Дамаска. У підписі зазначено, що всі ці люди чекають рейсу до Мінська. Про штучно створену проблему свідчить статистика. За перше півріччя цього року до Німеччини через Білорусь та Польщу потрапили лише 26 мігрантів. Зараз біля кордону отоборилися 15 тисяч іноземців. В двох містах Іраку навіть закрили білоруські консульства, які буквально штампували іракцям візи. Західні лідери США та ЄС закликають білоруський режим схаменутися. В Брюсселі пригрозили новим пакетом санкцій. Лукашенко відповів шантажем. Мовляв, перекриє газогін Ямал-Європа. Слишком много нас начали пугать п'ятим пакетом. А якщо ми перекроємо природний газ туди? Поэтому прежде чем делать заявление, я бы руководству Польши там и другим литовцам и прочим безголовым этим порекомендовал думать прежде чем говорить. Если только они еще введут нам санкции дополнительно, непереваримые и неприемлемые для нас, мы должны отвечать. Санкції, які пообіцяв ЄС, стосуються білоруських авіаліній. В Брюсселі хочуть, аби європейські компанії не позичали літаки для Білавія. Щодня до Мінська прибувають по два рейси із Дамаска та Бейрута. Сідають літаки з Багдада, Ербіля, Стамбула. З владою Туреччини Євросоюзу вдалося домовитись. У п'ятницю управління цивільної авіації заборонило перевізникам транспортувати потенційних мігрантів. Квитки до Мінська громадянам Іраку, Сирії та Ємену більше не продають. Ми бачимо зміни. Напередодні я був у Дубаї, на мене справило враження бажання влади ОАЕ покласти край цій практиці. І вітаю рішення Туреччини. І також отримав запевнення від своїх співрозмовників тут, у Лівані, що Ліван також готовий працювати з нами в цьому плані. Напередодні цієї заяви західними ЗМІ пронеслися чутки, що Брюссель накладе санкції не лише на Білавію, а й на інших перевізників, причетних до перевезення мігрантів. Зокрема, й на турецькі та арабські авіалінії. Та, схоже, вдалося домовитись без санкцій. Подейкували і про обмеження щодо російського аерофлоту. Поговорити з Москвою вирішила Ангела Меркель. Я мала телефонну розмову з президентом Путіним і попросила його вплинути на Лукашенка. Ми в ситуації, коли використовують людей, і вони є жертвами нелюдської політики. Треба діяти негайно. Путін послухав і порадив дзвонити до Мінська. Мовляв, проблеми краще вирішувати напряму, а не через посередників. Хочу, щоб всі знали, ми тоді зовсім ні при чому. Так от на нас все питаються по любому поводу і взагалі без всякого поводу, якусь відповідальність возложити. Ні наші авіаційні компанії не возять цих людей. Взагалі, ні одна наша компанія не возить. Водночас Росія відправила свої бомбардувальники патрулювати білорусько-польський кордон. Про це попросив Мінськ, посилаючись на стягування військ Польщею. Варшава взялася посилювати свої кордони військами, а від Брюсселя вперше за тривалий час пролунала готовність профінансувати і будівництво сталевого паркана. Справді, ми також обговорюємо питання фінансування Європейським Союзом фізичної інфраструктури, бо йдеться про захист і кордонів ЄС. Питання, на яке досі у Брюсселі не можуть знайти відповіді, що робити із тисячами мігрантів, які стоять на кордоні і майже щоночі намагаються прорвати рубіж. Ситуація накаляється, Польща і Білорусь посилюють військову присутність. Лукашенко відкрито говорить про можливість ескалації. Пішли попытки переброски оружия, боєприпасів, взрывчатки этим людям в лагеря. Оружие в основном идет с Донбасса. Любой автомат, пистолет, провокация и военный конфликт. Як уникнути провокацій та гуманітарної катастрофи? Хто має піклуватися про цих чоловіків, жінок і дітей, які стали інструментом цинічної політики? І як зупинити цей безперервний потік?
У понеділок вранці міністри закордонних справ ЄС зберуться на нараду, обговорюватимуть нові санкції. Та який від них буде ефект, невідомо, адже саме після попереднього, четвертого пакету санкцій Євросоюзу проти білоруського режиму і розпочалась ця криза. У відповідь на закриті для Білавія європейські аеропорти Олександр Лукашенко знайшов нові вигідні авіаційні маршрути. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Білоруський шантаж експерти вже порівнюють із іншими мігрантськими хвилями, які штурмили Європу та Штати. Згадаймо новини кількарічної давнини, коли майже 2 мільйони біженців із Африки та Сирії проривалися в ЄС морем. З Туреччини в Грецію і далі в Італію та Францію. Човни були настільки перевантажені, що тисячі людей потонули. А ті, кому вдалося дістатись з Європи, пішки йшли до Австрії та Німеччини. Надзвичайна ситуація з мігрантами сягнула таких масштабів, що Євросоюзу довелося екстрено домовлятись із Анкарою. Туреччині виділили тоді кілька мільярдів євро, за які вона мала побудувати табори для біженців і зачинити двері в ЄС. Якщо Європа масовий наплив нелегалів зупинила дипломатією і грішми, то Штати кулями, сльозогінним газом і погрозами. 2018-го сувора міграційна політика тодішнього президента Трампа зупинила десятки тисяч біженців із Латинської Америки. А що буде, якщо мігранти, які зараз штурмують польські кордони, повернуть до наших? Від місця, де скупчилися біженці, до українських рубежів, наче й доволі солідна відстань – 300 кілометрів. Але потенційна загроза, безперечно, є. Прикордонники переведені в посилений режим. Радбез зібрався на засідання через ситуацію в Білорусі. А наступного дня керівники силових відомств вирушили на інспекцію кордону. Виїхала туди і моя колега Ірина Баглай. Тож, яка вона межа між Україною та Білорусю? І чи готові мешканці прикордонних сіл до непроханих гостей? Непрохані гості з Близького Сходу. Чи дійдуть вони до кордонів України? Так, загроза є. Ми матимемо завчасну інформацію про можливе наближення мігрантів. Шлях у сотні кілометрів до українського кордону для мігрантів не близький, якщо пішки. А якщо є кому підвести? Київ. Засідання РНБО. Україна на найвищому рівні вирішує бути готовою заздалегідь до ймовірного штурму рубежів. Уже наступного дня на Волині, в місті, де сходяться три кордони, українські силовики проводять навчання. У повітрі і на землі армійці та прикордонники у бойовій готовності. Тисячу кілометрів україно-білоруського кордону пильнують у посиленому складі. За потреби підтягнуті сили тероборони. Всі відкликані з відпусток, відряджень. Та поки наказ – лише тримати оборону. Ні, ми не можемо стріляти. Через болота і Білорусь. Вони відділяють українські села від сусідки Білорусі, а захищає… А от Білорусі нічого не захищає. Проволочка. Бо на цій у понад тисячу кілометрів ділянці українського кордону проєкт «Стіна» так і лишився тільки на папері. Якщо ми говоримо про інженерні технічні споруди, майже не облаштовані. У прикордонних селах надзвичайна ситуація з мігрантами породила безліч запитань. А хто їх звіз? І що буде, якщо той, хто звіз, надумає змінити маршрут нелегалів і приведе їх до нашого порогу? Берлін. Представник німецьких соціал-демократів вважає непоганою ідеєю, щоб Україна тимчасово прихистила мігрантів. Офіційний Київ реагує доволі різко. Якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Ну, якщо... Таке було питання. Дуже дивно, коли німці починають, скажімо так, нам розповідати, що нам з цього приводу робити. І якщо біля наших західних кордонів і на Поліссі силовики вже напоготові, то яка ситуація на півночі? На Київщині майже сотня кілометрів кордону з Білорусією. Це зона відчуження, бездоріжжя, болота. Далі Дніпро, геть інакше на Чернігівщині. Тут маємо понад 230 кілометрів спільного кордону та десятки прикордонних населених пунктів. Найближче до Білорусі село Добрянка. Наскільки тут готові до можливих провокацій? На під'їзді до Добрянки нашу машину зупиняють. Тут зона особливої уваги до чужинців. Такі стаціонарні блокпости прикордонників після засідання Радбезу посилюють і мобільними. А от у самому селі... Тихо у вас? Тихо, поки тихо. Тетяна Володимирівна зустрічає нас приязно. У міжнародній ситуації жінка обізнана. Да, я кучу діла, да, я все знаю, я все інтересуюсь. І побачене її по-людськи лякає.
холодина такая, холод. І люди в такому ужасі. Ужас. Від Добрянки до кордону зовсім недалеко. Ну, же рядом. Ну, там же просто болото, лес через болото і... Цю місцину пані Тетяна добре знає. Замолоду, коли кордонів не було, збирала там гриби і продавала у Білорусі. Та щоб перейти кордон пішки, застерігає, треба знати стежки. У нас хлопці пішли на болото, і чуть не втопилися, так витягли, у трясину попали. І болото не єдина загроза. Я лично тут віддала, тут я лично Ласі віддала, Вавка віддала. Але з появою кордону такі походи скінчилися, запевняє жінка. Ну там повністю там обгорожено, там... Болото кругом казав, що не пройдуть вони. Тільки казав, ось по трасі можуть пройти, а так по залізній дорозі там погранці теж стоять, кругом все перекрито. Так. За словами іншого жителя села Юрія Михайловича, якщо мігранти наважаться прорватися у Добрянку, місцеві їм не зрадіють. Ну, то опасні люди, звісно, ти не треба нам. А ось Андрій відео з кордону бачить уперше. Ну, що таке та провокація? Саме село Добрянка тихе, тут живе набагато менше людей, ніж тих, хто зараз штурмують польсько-білоруський кордон. І більше схоже на музей просто неба. На кожній вулиці дерев'яні будинки. У невеличкій Добрянці ми знайшли ось таку історичну пам'ятку. Це справжня гордість села, дерев'яний храм Дмитра Солунського. Датований 18 століттям, він одночасно є і свідченням того, що поселення заснували старовіри. Та й донині тут правлять службу. До мігрантів із Близького Сходу, хоч і з пересторогою, та все ж люди ставляться зі співчуттям. Вони ж теж чоловіки, люди, у них дітки є. Якщо б ви пропустили сюди, ми вам допомагали, напевно. Мені їх жалко. І прийняти є де, каже Василь Іванович. Навколо його хати всі порожні. О, бачиш хати? Так не ремонт нужен. Як землі вистачає, пускай обробляють. І таких хат, де вітер гуляє, щороку більше. Село фактично вимирає. Так тут все було, і маслобойня своя, і консервно-сушильний був. На міжнародному полі Україна для мігрантів є транзитною країною. Як пункт призначення, вони нас не розглядають. Зараз у нас осіли 5 тисяч мігрантів, які втекли від війни або переслідувань. І вже не один рік чекають на статус біженця. Ми не готові приймати людей. Просто у нас немає ніяких забезпечити, ніде їх розмістити. У нас документальна база не готова. Тому можливий штурм кордону мігрантами експерт-міжнародник оцінює скептично. Адже нелегалів біженців мало що тут може привабити. Єдиний варіант, при який біженці потраплять на територію України, якщо їх хтось просто силою привезе в Україну. А їхня кінцева мета – це Німеччина, де набагато більш розвинена програма соціальної допомоги. Такої в Україні немає. Утім, Україна готується до різних сценаріїв. Отримавши новий виклик, влада ухвалює рішення оживити проект «Стіна». Скільки ми будуємо? 7 років? Турція 700 кілометрів побудувала монолітної стіни за вишки 4 метри за півтора року, щоб закритися від Сирії. Сьогодні ця програма реалізована наполовину. І побачити проєкт можна тільки на межі з Росією у Харківській та частково в Луганській областях. Проте за рік силовики планують укріпитись інтелектуальним кордоном. На це з держбюджету проситимуть 17 мільярдів гривень. Буде охоплювати безпосередньо всю ділянку державного кордону. Вона дозволяє працювати в автоматичному режимі. Фактично зведено до нуля можливість втручання людини. А поки у небі патрулюватимуть гелікоптери та дрони, на землі – силовики. Мета мігрантської атаки – внести безлад і шантажувати Європу, впевнений військовий експерт Олег Жданов. За його словами, якщо кризу на польсько-білоруському кордоні не врегулюють, то… Наступний етап буде, я так думаю, збройна провокація з пострілами і пролиттям крові. Коли це здійсниться, у Російської Федерації буде привід ввести війська. Як тільки російські війська увійдуть в Білорусь, можете рахувати, що це здійснився аншлюз Білорусі. Та фактично російська армія вже там. Повітряний простір білоруського кордону патрулюють російські бомбардувальники. Уже літали. Я, кстати, бачила. Я не розбираюся, бомбардувальник чи ні. Дуже гарний летів. Вони ж високо, мабуть, летять. То я їх тільки чула. Ірина Баглас, Ніжана Сидорук, Василь Міновщиков. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.
На території Білорусі перебуває близько 16 тисяч мігрантів, і України ця криза може торкнутися. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов після виїзної наради у Луцьку. Як захистити держкордон з місцевою владою, обговорювали керівники міністерств і відомств. Один із учасників, міністр внутрішніх справ, одразу із Луцька прилетів до студії «Подробиць тижня» Денис Монастирський. Далі відповідатиме на мої питання. Ми дуже вам вдячні, пане міністре, за таку оперативність. Давайте починати. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, які результати цієї наради вашої сьогоднішньої, до яких сценаріїв розвитку ситуації на польсько-білоруському кордоні ви готуєтесь зараз? Ну, по-перше, ми почули багато додаткової інформації від нашої розвідки, від представників польської і литовської сторони. Можу сказати, що новим фактором є те, що Білорусь вже слабо контролює цих мігрантів, тому що, зокрема, чоловіки заходять в населені пункти прикордонні білоруські, саме білоруські, вчиняє там хуліганські дії. Зараз поки що КДБ Білорусі, Збройні сили і прикордонники справляються з цим. Але очевидно, що ця хаотичність буде наростати. А підвоз продовжується? Підвоз продовжується. Але, як ви знаєте, спільними зусиллями Європи і взагалі світовими, декілька країн відмовилися від авіарейсів в напрямок Мінську. І я думаю, що це скоротить значно можливості. Проте Росія, зокрема, нарощує темпи переброски, перекидки мігрантів з Афганістану. І це також одна з додаткових загроз, яку ми розглядаємо. На сьогоднішній день це 15 тисяч осіб, які, власне, офіційно заявлено. Вони розташовуються в різних місцях Білорусі, але поки що їхній основний напрямок – це саме польський і литовський кордон. Україна може стати другим напрямком? Третім, якщо точніше казати, да, тому що після Литви і Польщі. І ми розуміємо, що якраз один із сценаріїв, коли Білорусь не буде контролювати ці потоки, да, оскільки стає все холодніше, умови життя, відповідно, в польових умовах, вони все складніше. І тому я думаю, що і самі мігранти будуть шукати виходу. Адже давайте згадаємо, що мова не йде про зубожілих людей, які тікають це від люди, війни. Це люди, які знайшли тисячі доларів і ще й платили за це. Це люди їдуть з країни, де зараз не відбувається активних бойових дій. Це люди, які вибрали шлях і їм пообіцяли шлях до Німеччини, до Франції, до основних лідерів Євросоюзу, і вони транзитом намагаються рухатись. Їх, в принципі, обдурили. Тому, звичайно, ми розуміємо, що Україна не є їхньою метою, але вона може бути метою, в тому числі, і російських спецслужб. Може стати, що ми діємо, що ми робимо, як ми їх зустрічаємо? В першу чергу, я хочу сказати основний меседж, ми маємо бути готові. Оце головне, на що спрямовує зараз уряд і, власне, РНБО президент. Ми маємо бути готові. Що для цього потрібно? Ми вже сьогодні зробили повністю рекогносцировку на місцевості вздовж кордону, визначили місця розташування нашої Національної гвардії, прикордонників, додаткових сил Національної поліції. Загалом мова йде про 8,5 тисяч осіб. Сьогодні вже вони прибувають. Ми розглядаємо, оскільки я нагадаю, кордон з Польщею і Білорусію всього 400 кілометрів довжиною. Кордон між Білорусією і Україною 1080 кілометрів. Тобто, ну, ми розуміємо, понад ніж 2,5 рази більше. Тому ми не можемо розтягнути по всьому кордону. Ми визначаємо ключові точки базування додаткових сил, оскільки зима, і ми не можемо наших військових прикордонників в літніх таборах тримати. Відповідно, ми говоримо про те, щоб було можливість достатися швидко і ефективно до ймовірних місць перебування мігрантів масових за 30 хвилин першої групи наших оперативно відреагувати. Якщо хтось все ж таки пройде, що ми будемо робити з затриманими? Спершу хочу сказати, що мова не йде про пересічних громадян і про біженців. Мова в цьому випадку йде про порушників державного кордону. Тому відповідно до них буде ставлення законодавства України. Так, зрозуміло, ви ініціюєте зведення кордону з Росією та Білорусію, говорите про те, що його вартість 17 мільярдів гривень. Чи вже враховані ці 17 мільярдів гривень у бюджеті наступного року, у законопроєкті про держбюджет? І скільки часу потрібно на зведення, і наскільки сучасним він буде?
Перше, до першого читання ця сума не була врахована. Ми зараз подали пропозиції, розглядаємо їх до другого читання. Я переконаний, що, можливо, не вся сума, але частина обов'язково буде виділена, тому що суспільно-політична ситуація до цього сприяє. Всі вже розуміють, що будувати його потрібно. Друге, що це має бути за кордон? Це кордон має бути, який зупинить якраз нелегальну міграцію, контрабанду і дає можливість відслідковувати навіть з Києва будь-які рухи на кордоні вздовж всіх тисяч кілометрів державного кордону між Україною і Білорусією, Україною і Росією в пріоритеті. Ми бачимо можливість побудувати при належному фінансуванні за 2-3 роки такий державний кордон. І я переконаний, що зараз все суспільство, в тому числі українське, об'єднається навколо цієї мети. Зрозуміло. Це був лише перший блок нашої з вами сьогоднішньої розмови. Далі будемо говорити про інші дуже гострі теми. Одна з них – це кількість смертей на українських дорогах, яка вже почала зашкалювати. Але спочатку подивимось сюжет. Я розкажу про місто зухвалих мажорів за кермом і смертельних аварій. Це, звісно, Харків. Останні кілька років саме там стаються найрезонансніші ДТП. Зайцева, Харківський, ось цього тижня Лисенко. Чоловік під кайфом серед білого дня збив на пішохідному переході двох підлітків і навіть не пригальмував. У всіх цих аваріях є багато спільного. Відсутність розкаяння у водіїв та намагання будь-що уникнути відповідальності. Чому невідворотність покарання в Україні – це лише умовність, а неповага до правоохоронних органів – абсолютна? Хроніку дорожнього свавілля зібрала Світлана Шекера. 11 листопада, Харків, проспект Науки. Серед білого дня дорогою на червоне світло мчить Toyota Land Cruiser. Позашляховик зносить двох підлітків, які перетинають дорогу по зебрі. Хлопчика відкидає вбік. Дівчинку водій тягне під бампером і зупиняється за кілька десятків метрів. Очевидці відразу викликають поліцію та швидку. Дивом, діти живі. Пізніше лікарі скажуть, народилися в сорочці. Їм обом по 13 років. Дар'я і Саша навчаються в одній школі і саме поверталися додому. Зараз вони у лікарні. Стан дівчинки задовільний. Закрита черепно-мозкова травма. Струс головного мозку, забійна рана потиличної області. Хлопчик, закрита черепно-мозкова травма. Струс головного мозку, забої грудної клітини. Забої та ссадна м'яких тканей лівого передпліччя. Кермувальника ленд-крузера з місця ДТП швидко забирають патрульні, щоб не допустити самосуду. А наступного дня прокуратура оприлюднює результати експертизи. Все, чи водія виявили наркотик – метадон. Хто ж був за кермом? Спершу інформація була суперечлива. Та згодом стало відомо – це Дмитро Лисенко. Йому 34 роки, безробітний, але простежується зв'язок із впливовим головою одного з районів Харківщини. Їздить дорогою автівкою, що належить агрофірмі, засновницею якої є дружина чиновника. Торік щодо Лисенка закрили кримінальне провадження, пов'язане із наркотиками, так і не довівши до суду. Але чоловік має умовний строк за інший злочин. Він був в цьому році засуджений за крадіжку фотоапарата до 3 років позбавлення волі з умовним строком на 1 рік. Він притягався буквально місяць тому до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху щодо ДТП з безпостраждалих. Дмитро свою провину не визнає. Каже, просто задивився в телефон і не побачив дітей. Нині підозрюваний у СІЗО, але вже невдовзі може вийти на волю. Як саме і як Лисенкові обирали запобіжний захід, я розповім згодом. А поки про те, чому Харків став містом зухвалих мажорних аварій. 26 жовтня 2021-го, пізній вечір, проспект Гагаріна. Інфініті зі швидкістю понад 180 км на годину на червоне світло влітає на перехрестя. Врізається в «Шевроле». Його водій Ігор Носов гине на місці. За кермом «Інфініті» 16-річний Микола Харківський. У машині його друзі. Двоє хлопців і дівчина зазнали травм. У Миколи лише подряпаний переляк. І він намагається будь-що уникнути відповідальності. Що ти іщеш там? Скажи мені. Телефон твій. Можеш набрати? Я не знаю номера. Ти нормально себе чувствуєш? Да, мені треба телефон. Покажи голову. У лікарні Микола закривається в туалеті. Заявляє, що його авто викрали. Називає не своє прізвище. Потім відмовляється від аналізу крові. Навіть після рішення суду. Харківський не хоче співпрацювати зі слідством. Вину свою не визнає. Каяття жодного. Он сейчас просто пытается это все скинуть на левого заднего пассажира, на Мишу, у которого как раз сломан череп. И, ну,
Это максимально, конечно, мерзко. Он говорит, что за рулем был не я, за рулем был вот Миша, я ничего не знаю. Власне, його адвокат і будує лінії захисту, а ви ще доведіть, що Микола був за кермом. У Харківського, як і в Лисенка, теж є умовний строк, а ще відчуття безкарності. Ось так неповнолітній Микола спілкувався з поліцією, які зупинили його за перевищення швидкості. Ви захотіте, можете розвернутися і піти. Отсюда, инспектор. Вы можете, я еще раз говорю, вы можете захотеть развернуться и пойти. 16 січня 2018-го. 18-річний Тигран Інгібарян на Тойоті пролітає пішохідний перехід на червоне. Виїжджає на зустрічку і збиває студента Володимира Віношкіна. Хлопець помирає в кареті швидкої. Інгібарян з місця аварії тікає. Його авто знаходять у сусідніх дворах. Згодом затримують і Тиграна. Ось він на суді. Ой, немного каке. Он такой же молодой, как я. Очень хочу извиниться. Лучше бы я был на его месте. Мне очень жалко. Енгібаряна спершу помістили в СІЗО, та через юний вік наступні судові засідання були закритими. І достатньо швидко вирок – 3 роки. В апеляції вони перетворилися на умовний термін. Тиграна звільнили у залі суду. І хоча хлопця позбавили права кермування, у Харкові його часто бачать на тій самій Тойоті. 18 жовтня 2017-го. Напевне, найбільш резонансна і трагічна аварія. По Сумській зі швидкістю більше як 100 км на годину, знову ж таки, на червоне світло мчить «Лексус». За кермом студентка Олена Зайцева. У цей час збоку рушає «Фольксваген». Удар і «Лексус» відкидає на людей. 6 загиблих. У крові Зайцевої виявили опіати. Вона плаче і мовчить. Як це сталося? Що сталося, Олена? Суд тривав рік. Резонанс у цій справі був настільки великий, що уникнути покарання в Зайцевої не було шансу, попри всі старання захисту. Вирок – 10 років в'язниці. Нині вона у Покровському виправному центрі на Дніпропетровщині. А в пресі подекуди з'являється інформація про VIP-умови утримання Олени. А що ж із Дмитром Лисенком? Схоже, і в цій справі теж почалися маневри, щоб уникнути відповідальності. У п'ятницю суддя призначає засідання щодо обрання запобіжного заходу на пізній вечір. Та несподівано проводить його на 2 години раніше. Ані журналісти, ані активісти на слухання не потрапили. І, здається, це не випадковість. Суддя Бородіна фактично дала можливість підозрюваному вийти на волю, призначивши йому доволі скромну заставу. Ми попросили 10 мільйонів гривень через суспільний резонанс, через те, що особа рухалася на коштовному автомобілі, через те, що особа вже раніше вчиняла кримінальне правопорушення, є в неї не погашена, не знята судимість. Але суддя вирішив, що в цій ситуації, за її думкою, буде адекватним сума застави в розмірі 340 тисяч. Ми категорично не погоджуємося з цим рішенням. Ми будемо готувати апеляційну скаргу. Але вже завтра Дмитро Лисенко, що полюбляє їздити під кайфом, може опинитися на свободі і знову сісти за кермо. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Продовжимо розмову з міністром внутрішніх справ. Пане міністре, ну, складається абсолютне враження, що Харків перетворився на таку, ну, на таку собі столицю українських мажорів, знахабнілих, які не поважають ані державу, ані закони. І здається, що ось така підвищена кількість смертельних аварій говорить про повний провал роботи правоохоронних органів у цьому місці. Чи не час уже говорити про кадрові зміни? Ну, спершу хочу сказати, що щодня в Україні трапляється понад 400 аварій. А якщо це трагічні наслідки, то всі їх я відстежую і дивлюсь особисто повідомлення про це. І ми розуміємо, що Харків сьогодні вскрив дуже багато проблем, які існують насправді з правопорушеннями на дорогах. Зокрема, як ми бачили, багато випадків трагічних, от ті, що демонстрували сьогодні на екрані, вони пов'язані з вживанням наркотиків. І це одна з проблем, що сьогодні поліцейські не мають можливості перевірити на місце експрес-тест на стан, на власний стан наркотичної... Але ви виступаєте за введення обов'язкової перевірки, що поліцейські мали на це право. Абсолютно. Коли це може запрацювати? Ми зробили аналіз законодавства, от, власне, після того, як я став міністром внутрішніх справ. Ми розуміємо, що сьогодні для цього треба змінити ряд підзаконних актів. Раз. По-друге, закупити ці експрес-тести. Вони не дешеві, але моя позиція в тому, що це потрібно зробити. Тому що, на жаль, виявити
особу, яка знаходиться під кайфом, так би мовити, я маю на увазі під наркотичним сп'янінням, дуже складно. Для цього треба супроводжувати медустанову, і це надзвичайно тривалий процес. Якщо людина насправді не є такою, то це займає там 3-4 години. Експрес-тест це може вирішити за декілька хвилин. Тому тут потрібна зміна нормативного акту і позиція самих міст великих, які можуть допомогти в закупці таких, власне, експрес-тестів. Над цим ми зараз якраз працюємо. Рік тому була посилена відповідальність за керування в авто у стані алкогольного сп'яніння. Але схоже, що ось ці штрафи від 17 до 34 тисяч гривень, вони не надто лякають у таких мажорів. Чи не варто вже ще більше жорсткішим зробити законодавство? І чи не пора вже вводити кримінальну відповідальність? Через мене якраз проходили ці зміни законодавства, на той час якби я якраз був головою правоохоронного комітету Верховної Ради. І мені здається, що зараз всі законодавчі підстави існують для того, щоб все ж таки побороти це явище. Я кажу зараз як людина, яка займається правореалізацією, виконанням цього закону. І в першу чергу в мене є питання, в тому числі до судів, які ви бачите, які вироки, і як встановлюються до порушників, випускаючи їх на волю і неадекватно реагуючи на суспільний резонанс. А по-друге, дійсно, суспільний резонанс є певною запорукою того, що справа буде доведена в законний спосіб до свого логічного завершення. Тому дякую вам за те, що ви привертаєте увагу до цих справ. І я думаю, що чим більше буде суспільної уваги, тим більше правопорядку у нас буде на дорогах. Крім цього, звичайно, це, моя точка зору, це комплекси фіксації правопорушень, автоматичні, без впливу людини, які насправді впливають. Цього року, наприклад, на 10% знизилась смертність на українських дорогах, але в нас всього 300 камер на всю Україну. Для того, щоб зменшити... Треба 2000 камер якщо ми говоримо про територію України. І сьогодні ми ведемо перемовини з тим, щоб наступного року змогти закупити ці камери і встановити їх в українських містах і дорогах. Додала роботи правоохоронним органам і пандемія. Зараз правоохоронці перевіряють, чи дотримуються і громадяни, і підприємства антиковідних всіх заходів. У вас яке враження? Чи є ефект від... посилення покарання за підробку ковід-сертифікатів, наприклад, і користування ними в Україні чи ні? Бо ми ще не щодня чуємо, що все ж таки штампують сертифікати, ви затримуєте на наступного дня нових, затримуєте там мільйонні оборудки якісь. Яка ситуація зараз? Насправді ця проблема є повсюдною. І в Європі також є така проблема. Як на мене, основним відповіддю на це питання є невідворотність покарання. Якщо особа буде розуміти, що якщо вона використає підробний сертифікат або виготовить його, то рано чи пізно вона понесе кримінальну відповідальність, то таких випадків буде ставати менше. От на цьому тижні, власне, до сьогодні, 103 кримінальних провадження відкрито. І такі перевірки ведуть понад 1400 мобільних груп, перевіряють ковід-сертифікати як в ресторанах, нічних клубах, в аеропортах. І ми постійно виявляємо нові випадки. Але головне тут для мене, як для міністра, не кількість людей, яких ми притягнемо і посадимо умовно в тюрму, а все ж таки, щоб люди зрозуміли, що так не треба робити. І більше того, зараз ми опрацювали новий механізм, фактично, скажімо так, антиковідна амністія тим, хто виготовив. Я ще не хотів про це сказати, що є питання, є гостре питання, де про невідворотність покарання можна трошки забути, прикрити очі. Що буде з тими, хто все ж таки скористався підробленими сертифікатами? Чи буде для них амністія все ж таки? І коли вони зможуть отримати реальну вакцину? Дивіться, в жодному разі не можна закрити очі на невідворотність покарання. Ми говоримо, якщо особа використала сертифікат і її зловили на цьому, то вона понесе кримінальну відповідальність. А є інша категорія осіб, які не використали. Не використали, не їздили, не літали. Але розуміють, що під час пандемії вони все ж таки хочуть отримувати вакцину. Вони мають право звернутися до медичної установи, їм зроблять відповідну вакцину. А правоохоронні органи, зважаючи на існуюче законодавство, можуть розслідувати цю справу і закрити їх, тому що це не є закінчений злочин, а лише готування до нього. А будуть шукати лікаря, який допоміг? Безперечно. Відповідальність в даному плані не понесе саме особа, яка пред'явить той сертифікат, який вона зробила, і скаже добровільно, що я хочу зробити достатньо. Тобто ви зараз говорите, що люди, які мають липовий сертифікат, але передумали, просвітліло у них в голові, вони хочуть вакцинуватися, все ж таки, вже завтра можуть іти це робити? Абсолютно, вірно. Можуть робити спокійно і не боячись, що проти них буде відкрито якесь провадження?
Зачекайте, вони не понесуть кримінальної відповідальності за це. Тобто провадження буде відкрите, але після допиту цієї особи воно має бути закрите, тому що немає використання. Тобто це головне, що є важливо для всіх знати. Зрозуміло, дякую. Це була дуже корисна інформація, я думаю, для сотень тисяч наших глядачів, які нас зараз дивляться. Дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час у вихідний день, те, що який для вас був робочим. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський був гостем «Подробиць тижня». На все добре, пане міністре. Ми з вами продовжуємо «Подробиці тижня» і ось які теми обговоримо далі у програмі. Безкультурний міністр, підозра для депутата і напівголий президент. Найгучніші політичні скандали тижня, що вразили Україну та світ. Живе срібло, що ледь не стало хімічною бомбою. Хто викинув контейнери зі ртуттю просто на людські поля? І як Чорнобиль може врятувати Україну від токсичного сміття? Чому утримання авто щороку влітає водіям у кругленьку суму і перетворюється на справжню розкіш на колесах? І як зекономити? Поклик крові чи кіднепінг? Що робити, якщо дитину вкрали найрідніші? І як депутати можуть допомогти батькам у війні за своїх малят? Зоопарк у квартирі. Навіщо українці тримають удома тигрів, вовків, мавп і крокодилів? Скільки коштує купити лева і де сьогодні живе унікальна лисиця, яку навчили малювати? Пік пандемії. Цього тижня майже щодня фіксують понад 20 тисяч хворих і сотні померлих. У вівторок була рекордна кількість – 833 смерті. Червоних регіонів уже 18, і там пропуском у необмежене локдауном життя є ковід-сертифікат. Саме тому активізувалися продавці підробок. Мало не щодня правоохоронці викривають нові турфірми і лікарів, які продають фальшиві сертифікати і ПЛР-тести. А вакциноскептиків почали масово відсторонювати від праці, навіть у поліції. Лише цього тижня усунули від роботи понад 400 нещеплених правоохоронців. Як наслідок, імунізованих українців щодня більшає. Вже вакциновані понад 12 мільйонів громадян, з них майже 9 мільйонів двома дозами. Не зупинятися на цьому закликав людей і президент. Що об'єднує сьогодні 93% захворілих на ковід в Україні? Всі вони не вакциновані. Що об'єднувало вчора більшість померлих від ковіду в Україні? Всі вони були не вакциновані. Скільки людей у Європі зробили вже два щеплення? 65% населення. Скільки людей в Україні не зробили жодного? 65% населення. Скільки становить сьогодні населення України? Понад 40 мільйонів. Що об'єднає завтра всіх українців, які хочуть, аби ці 40 мільйонів не перетворились на 20? Всі вони будуть вакциновані. Про готовність української влади до пандемії ковіду, а ще про важкий старт опалювального сезону. Що має зробити уряд, аби пережити цю осінь та зиму, прокоментував лідер опозиції Юрій Бойко. Далі пряма мова. Ну, я считаю, что применение карантина в жестком виде – это дело специалистов. Решение об этом. Естественно, они должны принимать решение, основываясь на той ситуации, которая есть в стране с заболеваемостью, тяжести их. А что касается правительства, оно обязано поддержать людей в период карантина, если такой будет объявлен, и учесть ошибки прошлых локдаунов, когда практически и предприниматели, и люди остались без поддержки государства. У нас было 289 правок после первого чтения. Все они направлены были на увеличение социальных выплат и поворот, скажем так, бюджета лицом к людям от чиновников. Мы предлагали увеличить выплаты новорожденным детям, семьям, которые имеют новорожденных детей. Требуем вернуть, согласно решению Конституционного суда, льготы чернобыльцев, которых у них забрали в 2014 году. И мы показали, откуда взять дополнительные средства на эти очень хорошие и направленные на добро программы. Никогда в истории независимой Украины не было такого проблемного начала отопительного сезона. И сегодня нужно сделать все, чтобы избежать
каких-то катаклизмов в стране. Надо немедленно закупить уголь и начать восстановление собственных шахт для того, чтобы они работали и добывали уголь. Все политики должны работать над тем, чтобы исправить те ошибки правительства, которые оно допустило при подготовке сезона. А правительство по итогам рассмотрения надо отправлять в отставку. Вимкнення світла і холодні батареї. Цього тижня про енергетичну кризу говорили не лише опозиція та експерти, а й міністри. В уряді визнали, Україні справді бракує вугілля. Лише 2 з 12 вітчизняних ТЕС мають мінімальні запаси палива. Що це означає? Без антрациту електростанції не зможуть виробляти електрику, а значить, існує ризик віялових вимкнень та дефіциту тепла. Втім, в Міненергетики заспокоюють. По-перше, ТЕС не єдині, хто виробляє світло, мовляв, в Україні достатньо атомних електростанцій. А по-друге, вже до кінця листопада обіцяють в уряді, теплоелектростанції отримають майже 2 мільйони тонн вугілля. Машини проти гаманців. Чому утримання авто щороку влітає водіям у кругленьку суму і перетворюється на справжню розкіш на колесах? І як можна заощадити? Цікаві та корисні теми у нас попереду, але після реклами. Живе срібло, що ледь не стало хімічною бомбою. Хто викинув контейнери зі ртуттю просто на людські поля? І як Чорнобиль може врятувати Україну від токсичного сміття? Чому утримання авто щороку влітає водіям у кругленьку суму і перетворюється на справжню розкіш на колесах? І як зекономити? Поклик крові чи кіднепінг? Що робити, якщо дитину вкрали найрідніші? І як депутати можуть допомогти батькам у війні за своїх малят? Зоопарк у квартирі. Навіщо українці тримають удома тигрів, вовків, мавп і крокодилів? Скільки коштує купити лева? І де сьогодні живе унікальна лисиця, яку навчили малювати? Це подробиці тижня. Продовжуємо прямий ефір. Мінус один. Ще один міністр написав заяву про звільнення. Причина – кіно і гроші. А от скандальному депутату Гео Леросу вручили одразу дві підозри. Що йому загрожує за мову жестів? А ще про тріумф і фіаско поновленого на посаді начальника охорони з Укрексімбанку. Політичний калейдоскоп тижня зібрала Інна Томіна. Кінець робочого тижня як кінець маленької епохи. Про деякі події ми забудемо вже завтра, а про деякі навпаки, лише початок нового сюжету і нових перипетій. Почнімо з відставки тижня. З уряду пішов міністр культури та інформаційної політики. У Фейсбуці Олександр Ткаченко пояснив, іде через те, що Мінкульту відібрали Держкіно, яке, за словами Ткаченка, має перетворитися на окреме міністерство. Приймається рішення, з яким я погодитись не можу, і воно не поодиноке. Та й грошей на культуру у держбюджеті на наступний рік заклали мало, і Ткаченка це не влаштовує. Втім, своєю роботою міністр задоволений. Свій звіт обіцяє виголосити в Раді найближчим часом. Хоча сам прем'єр демарш Олександра Ткаченка не зрозумів. Як тільки буде можливість поспілкуватися з міністром, буду розуміти його мотивацію. Відокремлення Держкіно від Міністерства культури зв'язано з тим, щоб надати вагомого статусу Держкіно. Сюжет точно достойний кіноекранізації. Ув'язнення колишнього грузинського президента та українського політика. Цього тижня у справі нові епізоди і нові повороти. По-перше, Міхел Саакашвілі вже готовий був припинити голодування, а по-друге, його примусово перевезли до лікарні. На цих беззвучних кадрах видно, що політик чинить опір, тож арештанта виносять, узявши за руки та ноги. Саакашвілі так пручається, що губить светр дорогою, а його лікар говорить про сліди побоїв на тілі. Натомість грузинська влада вважає це відео доказом відмінної фізичної форми арештанта. Потенційно тюремним сюжетом можуть обернутися події із критиком української влади Гео Леросом. Цього тижня колишньому слузі, а нині позафракційному депутату, вручили аж дві підозри. Спочатку до нього навідалися слідчі прокурори через ось таку мову жестів у бік президента. Дякую.
У цих діях депутата чітко простежується мета обранця – створити власний медійний та політичний образ, підвищити власну медійну впізнаваність. Справа про середній палець кваліфікована як хуліганство. І за це Леросу світить штраф до 68 тисяч гривень, арешт до півроку або обмеження волі до 5 років. Вони сфальсифікували цю кримінальну справу і будуть направляти її в суд для того, щоб я отримав вирок у кримінальному злочині. І далі мене позбавили депутатського мандату. За другим епізодом Леросу світить до 3 років ув'язнення. Йдеться про невиконання ним рішення суду. Ще торік Лерос написав у Фейсбук, що брат голови Офісу президента Денис Єрмак начебто торгує державними посадами. Той пішов до суду і все спростував. Судді зобов'язали Лероса прибрати свої заяви. Яви, чого той не зробив, за що отримав 2 підозру. Наступна історія про «Укрексімбанк». Знову скандал і знову через відео. Епізод, ну, зовсім як з німецького серіалу «Погані банки». Ось так там головний герой, інвестиційний банкір, після виправдання судом повертається із тюрми на роботу. Спасибо, ребята. А це вже наш ремейк. Теж під овації повернувся в «Укрексімбанк» Ігор Тельбізов, начальник охорони та один із фігурантів скандалу із нападом на журналістів «Схем». Після поновлення на посаді Тельбізов виголосив промову, де подякував команді і заявив, що разом із ними він, цитую, «з відстійної коробки створив топ-банк України». Краш-тест так круче нельзя було пройти ні в одній організації. Щоправда, на відміну від кіно, усе пішло не за сценарієм. Уже до вечора того ж дня відео тріумфального повернення набуло такої слави, що міністр фінансів зажадав реакції наглядової ради «Укрексімбанку». І вона не забарилася. Через кілька годин Тельбізова звільнили. Всі ось ці моменти уже стали спогадами. Впевнена, наступний тиждень принесе не менш яскраві події. Але це вже буде нова історія, про яку поговоримо наступного разу. Вашингтонська хартія. Цього тижня велика українська делегація кілька днів провела у Вашингтоні. Підсумком стало підписання надважливого документа. Його вже порівнюють із угодою про асоціацію із Євросоюзом. Хартія про стратегічне партнерство, яка відтепер регулює відносини зі Штатами на найближчі 10 років. Що ж у підсумку зафіксовано в документі і як відбувалися переговори? Наш американський кореспондент Дмитро Ановченко бачив усе особисто. Два міністри, Блінкін і Кулеба, виходять до преси. Це фінал засідання комісії зі стратегічного партнерства між США і Україною. Формат, який тривалий час був заморожений, його відновили тільки зараз. І ціль не просто підтримати наші тісні стосунки, а поглибити їх. За кілька хвилин до цього тут, у Держдепі, підписали нову хартію. Документ програмний, який фіксує певні позиції не тільки для команди Блінкіна чи Байдена, але й для будь-якої американської адміністрації, яка прийде після них. Ми відкриваємо нову сторінку у наших двосторонніх відносинах. Ви подумаєте, а що ж, власне, сталося? Може, ці слова не більше, ніж данина ввічливості та протоколу? Дипломати переконують, це не так. У вітчизняному МЗС наводять слушне порівняння. Мовляв, про угоду щодо асоціації з ЄС. Здавалося б, всі чули, всі знають. Документ дав тоді економічне та політичне зближення з Євросоюзом, скасування торговельних бар'єрів, знову ж таки, той самий безвіз. Але головне, з'явилися формальні домовленості, які юридично зобов'язують і Київ, і Брюссель. І тепер дипломати запевняють, скільки дверей з ЄС відчинила для нас асоціація, так само і ця хартія працюватиме у відносинах зі Штатами. В цьому документі залізно зафіксовано питання російської агресії, статус Російської Федерації як держави-агресора. Тобто будь-які занепокоєння, що десь може якось американська позиція похитнутися в залежності від зміни адміністрації, вони тепер зняті. І поясню чому. До цього при всій підтримці України не було. Якщо не рахувати хіба що конгресових резолюцій, які не є втім обов'язковими, офіційного документа, який чітко розставляв би акценти. У самій хартії не так і багато сторінок, там преамбула і 4 розділи. Але люди, які готували чернетку, зізнаються, погоджуючи документ із американськими партнерами, билися за найменше формулювання, бо кожне слово має значення. Неофіційно в кулуарах кажуть, текст щодо підтримки вступу в НАТО дуже серйозно відстоювали переговорники від України. Для Києва було вкрай важливо зафіксувати у хартії максимально чіткі тези.
Натомість американці попросили максимально конкретно прописати пункти українських реформ. В цьому документі чітко написано про підтримку євроатлантичної інтеграції України. І дуже великий блок, те, що ми хотіли побачити, присвячений розвитку екоторгівлі та інвестицій між нашими державами, залученню американського бізнесу в трансформацію України і реформам в Україні, насамперед в сфері верховенства права і боротьби з корупцією. Водночас глава МЗС запевняє, під час вашингтонських перемовин йому та колегам по переговорній команді ні за що не дорікали. На жодній зустрічі, яка була у Вашингтоні, я не чув жодного занепокоєння динамікою реформ. У хартії прописали згоду розширити взаємодію у безпекових питаннях. Проте детальну військову допомогу не розписували. Для цього є інша домовленість. В Україні на це майже не звернули уваги, але окрім хартії між Києвом і Вашингтоном є ще один документ. Він був ще у вересні підписаний щодо стратегічних засад оборонного партнерства. В українських ЗМІ його назву перекладали як угода. Інформовані джерела у Держдепі пояснили мені, що американська сторона цей термін не використовує, статус угоди ці домовленості не мають, але це аж ніяк не зменшує їхньої важливості. Два міністри оборони погодили його кілька місяців тому. Дипломати і військові довго вивчали, що ж інші країни отримали завдяки статусу основного союзника США поза НАТО. Її на підзапис запевняють, українська домовленість і без всякого статусу дає те саме і навіть більше. І ще один дуже важливий момент. Хартія зі Штатами – це ж не статут НАТО, де прямо прописаний обов'язок інших захищати члени Альянсу, якщо напали на когось одного. То що ж робитимуть Штати, якщо ситуація на Донбасі погіршиться, що вдіють, якщо дійде до найгіршого варіанту? Публікацій, статей, чуток щодо цього в американській пресі було чимало. І хоча український Радбез з одного боку цю інформацію не підтверджував, із посиланням на дані розвідки в Америці писали про концентрацію військ біля українських кордонів. Я запитав про це безпосередньо держсекретаря. Містер Блінкен, запитаю вас про те, що турбує моїх глядачів, не політиків, а пересічних українців. Відверто кажучи, вони налякані цими розмовами. У мене і особистих повідомлень, і публікацій друзів у Фейсбуці щодо цього чимало. Ви можете українцям чітко сказати, яку підтримку Штати нададуть у цій ситуації? І як діятимуть, якщо станеться найгірше? І відповідь Блінкена чітка. Це проявляється у наших зусиллях підтримати Україну, зокрема фінансово, разом із серйозною безпековою допомогою. Якщо ви подивитеся на цифри, понад 4,9 мільярда доларів нами витрачено. А ще ми працюємо дуже тісно із нашими європейськими партнерами і союзниками, щоб бути впевненими, що ми діятимемо скоординовано і спільно. І ці слова – чіткий меседж не лише для Києва. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Селище Невельське сьогодні опинилося під прицілом. Цієї ночі ворог накрив його вогнем. Зруйновані будинки, під завалами опинилися люди. І, на щастя, їх вдалося дістати живими. Взагалі ж цей тиждень на фронті був кривавим, із загиблими та пораненими. Всі ці дні на передовій працював мій колега воєнкор Ігор Левинок. Тож далі його репортаж про війну, яка зовсім поруч. Були приходи, маємо жертви, маємо поранених. Ледь не щодня у фронтових зведеннях повідомлення про полеглих і поранених. Цей тиждень на Донбасі почався з трагедії. На Луганщині від ворожого обстрілу загинув Віталій Павлисько. Противник ударив із важкої артилерії по українських позиціях. Чоловікові не вистачило секунди, аби сховатися в укритті. Ну, судьба така вийшла. І секунда, є людина, її зразу немався. А це вже мирне селище. Перебиті лінії електроживлення, зруйновані будівлі й пошкоджена техніка. Це територія Попаснянського водоканалу. Його філія розташована в Світличному, неподалік від лінії розмежування. З цим живемо вже 7 років. От з цим 7 років. Денег нет, нічого нет. Ми ж на ту сторону подаємо воду. Та сторона з нами не розчитується совершенно, вже опять не один місяць. Чому і навіщо супротивник нищить об'єкти критичної інфраструктури? Відповісти на це питання не можуть ані військові, ані мирні люди. Працівники водоканалу кажуть, здоровим глуздом логіку ворога не осягнути. Він руйнує об'єкти, який забезпечує водою окуповану територію. Це може призвести до гуманітарної катастрофи. Стріляють постійно в одне і те ж місце. Ніякої ошибки. Координати видно є. І туди будь здоровий, давай.
Обстріл стався посеред дня. П'ятеро працівників обереглися дивом. Люди нарахували зо півтора десятка снарядів, що вибухнули на території підприємства. Зруйнована хіміко-бактеріологічна лабораторія, в якій перевіряли якість води. Ужас, это то, что мы увидели, потому что у нас уже такое было в 15-м году. До этого как бы не было таких обстрелов, и вот опять. І знову Луганщина. Звідти трагічна звістка надійшла для двох українських родин. У п'ятницю загинули десантники. Підполковник Руслан Прусов і майстер-сержант Вадим Федосєєв. Підірвалися на автомобілі, спрацювала закладена ворогом міна. Армійці кажуть, фронт гримить уздовж усієї лінії зіткнення. Неспокійна світлодарська дуга. Свіжі вирви, осколки і залишки від мін і снарядів. З окопів і бліндажів без потреби бійці не виходять. Але тут навіть укриття не завжди рятує. Вона пробиває сам бліндаж, власне, протиблендажно пробиває бліндаж і внутрі вже розривається. Сутеніє на Донбасі швидко, вечір і ніч. Це час, коли ворог активізується. Прямуємо до нульових позицій наших армійців під гуркіт ворожої зброї. Це був постріл з гранатомета з накрученою на постріл міною 82-го калібру. Недавно 120-й міномет нас обстріляв. Ну, ніхто не думав, що буде цілий 120-й. Ну, попало чітко сюди нам. Отам, де Вася стоїть, а там я стояв. Не знаю, як мене осколка мене зацепило, ну, ударною волною мене закинуло аж всередину в бліндаж. Останні дні стріляє снайпер ось з ближніх позицій. Тут 250 метрів. В основному по собаках. Собаки чують, що там передвигаються люди, виходять ось сюди наверх на бліндаж, починають гавкати, і він оттуда по них стріляє. Їхня мета в темний час яка? Визвати вогонь у відповідь для того, щоб вичислити наші вогневі точки. Це там, де ми були? Так. Да. А може бути снайпер? Так. Да. Тут він точно є. Люди гинуть. Кінця краю не видно. Вже він гепає. Гепає. О, вже ближче гепає. З боку ворога помічена активність. Власне, супротивник вже почав відкривати вогонь з підствольних гранатометів. Прилетіла навіть одна міна, а наші бійці отримали наказ дати відповідь. Потихоньку воюємо. Потихоньку. Ну що? Ну да, воно нічого не міняється. Окопна війна. Да. Ну, вона виснажлива, звісно, ця штука. Ця ніч на передовій для українських військових минула без втрат. Втім, зранку ворог знову почав гатити. Під вогнем опинилося селище Невельське. Зруйновані будинки, сльози, зламані долі. Рятувальники з-під завалів дістали подружжя, пенсіонерів. Життя людей врятували. Війна триває. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Війна триває, і за її злочини має бути невідворотне покарання. Цього тижня затримали Дениса Куликовського, головного ката Донецького концтабору «Ізоляція», катівні, де піддавали тортурам українських полонених, і військових, і цивільних. Саме Куликовський за прізвиськом Палич був одним із головних, хто особисто віддавав накази принижувати, катувати, вбивати. Ті, хто пройшов жах ізоляції, називають його психопатом і садистом. Палича затримали у Києві. І за словами донецького журналіста і письменника Станіслава Асєєва, який сам витримав ізоляцію, останні два роки Куликовський жив у столиці і, можливо, співпрацював з українськими спецслужбами. В СБУ цю інформацію не коментують. Але хай там як, Палича затримали. У середу в Маріуполі йому обрали запобіжний захід – арешт. Кату інкримінують злочини одразу за чотирма статтями, за якими він може сісти за грати довічно. А ще СБУ оприлюднили відеодопит у Куликовського, де він розповідає про тортури. Далі без коментарів.
Мне поступал приказ поставить человека на сутки, чтобы он стоял, то есть не кормить, не поить, чтобы только дал показания. При каждом допросе всегда присутствовали сотрудники ФСБ, МГБ, также я и доктор всегда был, чтобы если человеку станет плохо, чтобы он его отпечал. Задержанные, которые не шли на сотрудничество, к ним применялись пытки. Це подробиці тижня. Продовжуємо. І ось що у нас далі. Живе срібло, що ледь не стало хімічною бомбою. Хто викинув контейнери зі ртуттю просто на людські поля? І як Чорнобиль може врятувати Україну від токсичного сміття? Чому утримання авто щороку влітає водіям у кругленьку суму і перетворюється на справжню розкіш на колесах? І як зекономити? Поклик крові чи кіднепінг? Що робити, якщо дитину вкрали найрідніші? І як депутати можуть допомогти батькам у війні за своїх малят? Зоопарк у квартирі. Навіщо українці тримають удома тигрів, вовків, мавп і крокодилів? Скільки коштує купити лева? І де сьогодні живе унікальна лисиця, яку навчили малювати? Токсичне сусідство у прямому сенсі. Важкі метали, хімікати, медичні відходи – все це легко може опинитися поруч із вашим будинком. Утилізацію небезпечних залишків у нас майже ніхто не контролює. Тож, здебільшого, токсичні відходи в нас не ліквідують, це дорого, а просто викидають. Деякі з металів, такі як ртуть, у нас навіть не можуть утилізувати. І саме тому у столиці просто неба є така собі екологічна виразка – закинутий завод «Радикал», де кожен сантиметр просякнутий ртуттю. Чому так відбувається? Богдан Вербицький розбирався. Утилізуємо токсичні відходи. Дешево, швидко, небезпечно. Їх десь висипуть або в лісі, або в ярочку, або на звалище завезуть. І залишать просто неба у вас під носом. Вітер подує, запахи такі, що... А наслідки цих запахів іще гірші. Чому столиця щодня вдихає ртуть? Ми побували на закинутому підприємстві. Шарики. Вся просякнута ртуттю. Та вивчили технологію переробки старих лампочок і термометрів. От витяжка йде ртуті, де забирається, виходить вся ртуть. Як її утилізують? Чи роблять це взагалі? І куди їдуть токсичні відходи з осель та підприємств? Тут животних люди випасали. Вони їх перестали випасати здесь по одній причині, що животні почали вмирати. Бо земля виявилась отруєною. Сотні мішків із медичними ампулами, коробки з термометрами і лампочками, величезні бочки з чимось білим. І все це добро валялося на околиці села Комишуваха. Ну, як вразі? Ахуєть. Бо від звалища до найближчої річки 200 метрів. Це опасні лампи, які не можна отак от просто давити і заривати в землю. Все це йде в почву. І тут от ріка Конка протікає. От вона прямо тут внизу. Воду з неї саме беруть на експертизу. Це допоможе встановити, що конкретно сюди завезли і чим воно небезпечне. Утім, навіть зовні ця консистенція моторошна. Хімічні відходи, і люмінесцентні лампи, і взагалі багато чого неопізнаного. Але чому токсичні відходи залишили просто в полі? Раніше ця територія була огороджена парканом. 2007-го ділянку віддали в оренду підприємству з утилізації отруйних відходів. Ну, екологією займалися, лампочки, що вони там ще робили, списували, як підприємство. Яке працювало офіційно і навіть було на обліку в обласному департаменті захисту довкілля. Але кілька років тому фірма збанкрутувала. Відповідно до діючого законодавства, власник відходів, це ТОВ НВП «Запоріжпромекологія» повинна була переробити або передати зазначені відходи для утилізації іншим підприємствам. Але не передало. І цей випадок не перший. Кілька років тому проти компанії вже відкривали кримінальне провадження. Щодо неякісної утилізації, щось таке. Ну, говорили, що і кінцівки там десь валялись, вони зарили, не змогли їх утилізувати. Приблизні обрахунки в районі 4 мільйонів. Потрібно це для вивозу, утилізації і рекультивації земельної ділянки. І цей випадок не унікальний. Нелегальні звалища та склади токсичних речовин – типові знахідки для нашої країни. Змінюються лише їхні обсяги та асортимент. Це кадри Служби безпеки України. Слідчі виявили цілі озера токсинів на Вінниччині. За схожою схемою працювали і ділки з Полтавщини.
Луганщини. Юридично компанія займалась утилізацією відходів, а фактично просто зберігала їх на складі. Береться в оренду склад, він забивається, вщент забивається небезпечними відходами, і зазвичай там відбувається потім пожежа. Тонна утилізації, наприклад, фармацевтичних відходів буде коштувати там 9-16 тисяч гривень за тонну. Тонна захоронення відходів на полігоні – це 200-300 гривень. Ви цю різницю прокалькулювали в себе в голові? 250. Саме стільки українських компаній офіційно займаються утилізацією токсичних відходів. У багатьох навіть брендовані машини і персонал у спецкостюмах. Але... З цих 250 підприємств, я з впевненістю можу сказати, що це 20-30 підприємств, які мають хоч якесь обладнання. Все решта – це зберігачі, перевізники. І саме вони найчастіше й перемагають у відкритих конкурсах, бо просять менше, аніж справжні компанії-утилізатори. Посередник показує договір з кінцевим утилізатором, що він в кінці кінців передасть йому, і виграє в ціну, яка нижче, ніж у нього укладена з кінцевою операцією. Ну, уявіть собі, це ж анекдот. Та пану Олегу не смішно, бо чоловік керує дільницею утилізації небезпечних відходів на заводі у Львові. Ми переробляємо близько 500 тисяч відпрацьованих люмінесцентних ламп та близько 10 тисяч термометрів. Тут повністю утилізують відпрацьовані пристрої, але половину тендерів цього року компанія програла. Наше підприємство не може забезпечити настільки низьку ціну, як деякі з ліцензіатів. І вони на тендерах досить часто просто демпінгують ціни. Пан Андрій на заводі працює понад 6 років. Утилізація починається звідси. Лампи і термометри завантажують на спеціальну стрічку. Весь відпрацьований матеріал токсичний, бо містить ртуть. Рот, витяжка йде ртуть, де збирається, виходить вся ртуть. У всіх циклах воно всюди йде, іде, збирає ртуть, викачує. Яка зберігається у нас в цій колбі. Там зараз є близько 10 кілограмів ртуті. Проблема в тому полягає, що в Україні немає подальшого застосування вже самої чистої ртуті. Бо українським підприємствам вона не потрібна. Ті працюють на дешевшій, китайській. Ще один варіант спекатися ртуті – її повна утилізація. Але з нею, як і з іншими токсичними відходами, в Україні не дуже. Єдине таке підприємство залишилося на окупованій території. За нашими даними, воно порізане на металобрух. І, відповідно, ну, таких потужностей більше в Україні немає. 10 кілограмів ртуті, як на львівському підприємстві, це відчутно. Але відносно небагато, бо є в Україні місце, де рідкого металу в сотні разів більше. Ось ці вікна, які виходять прямо на територію заводу, це гуртожиток і хостел. До найближчих житлових будинків звідси 15 хвилин пішки. Ми на Радикалі, на підприємстві, що називають ртутним Чорнобилем. Бо ці руїни в минулому електролізний цех, і всі ці брили буквально просякнуті рідким металом. Знаходитися тут небезпечно, особливо влітку, коли ртуть випаровується значно більше. Ну, от це все воно в шариках от таких. У цеглі, бетоні, підлозі, трубах, словом, всюди. Пан Олександр про завод «Радикал» може говорити годинами. Він знає тут кожен куток, бо ще 20 років тому займався демеркуризацією підприємства. Метал лився мало не ріками. Це процес злиття з електролізерів. От ця ртуть зливається на перший поверх, вона л'ється, там стає бочка така спеціальна, і там от ми розливаємо вже по балонах. За зиму зробили все, за одну зиму. Але далі тут ще роботи було, там ще бертолетку збирали. Бертолетова сіль, поролон та засоби захисту рослин. Усе це виробляли тут. Деякий час «Радикал» був навіть монополістом, тож обсяги виробництва були величезні, як і кількість токсичних відходів. На цьому місці стояло десь приблизно 120 електролізерів, і в кожному було десь порядка 2 тонн ртуті. Ця ртуть, кількість ввезеної ртуті і різниця використаної ртуті десь порядка 200 тонн. І це без витрат під час виробництва. Об'єкт був побудований ще 1951-го, і тоді безпекою та екологією не надто переймалися. Ця ртуть проливалась, і щоб її не вбирати, просто закатували зверху шар бетону, і вона як слоєний пиріг. Який постійно дихає ртутними парами. Після розпаду Союзу підприємство зупинилося. А подальша доля цього заводу – це, ну, розграблення. І ця ртуть виливалась, прибор
просто відказався міряти, бо перевищення було більше 50 тисяч нанограм на метр кубічний. Нужні кошти, і кошти ці досить великі. 350 десь мільйонів гривень. Побутові, медичні, промислові, техногенні – усе це різні токсичні відходи. Але доля в них, схоже, однакова, бо на повноцінну переробку та утилізацію потрапляють лише обрані. Іншими ми дихаємо. Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Сергій Бордюжа, Сергій Килимник, Юрій Голубінка та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Автомобіль – і засіб пересування, і таке розкіш. Сьогоднішні реалії ставлять під сумнів знамениту цитату Зильфа і Петрова. Бо хоча машина зараз є майже в кожній сім'ї, її утримання щороку дорожчає. Чому так? Мій колега-автомобіліст Олександр Васильченко вирішив на власному прикладі показати, скільки коштує обслуговування машини за рік. Дев'ять днів за рік або 45 хвилин щодня. Саме стільки, за інформацією київської мерії, доводиться стояти в заторах столичним водіям. Але новоспечених кермувальників це не лякає. Щороку автівок на дорогах дедалі більше. Лише у Києві їх уже понад мільйон. І кожну треба заправити, регулярно перевіряти на СТО, а ще двічі на рік перевзувати. І це за умови, що вдасться уникнути цвяха і жезла. То скільки ж в середньому обходиться обслуговування авто і чи можна заощадити? Столичний авторинок. Сюди вживані автівки везуть з усієї України та з-за кордону. Машини тут довго не застоюються. На роботу або ж дітей у школу, на дачу або кудись на відпочинок, найдешевший автомобіль або преміум-класу. Варіантів безліч. На любий смак і гаманець. Віктор разом з продавцем заглядає під капот щойно придбаного автомобіля. Каже, не авто, а каска. Завжди їздив на «Жигулях», вони вже мене замучили, добили до річки, до ручки, так сказати. Ну, хоч щось краще купити. Втім, на автомобільну мрію гроші всією родиною довелося збирати не один рік. Хіба нашими зарплатами швидко збереш? То збирали. Років 5 чи 6 збирав. Але, запевняє Віктор, купити автівку зараз не проблема. Подивіться, які автомобілі вокруг, значить, людей гроші є. Анатолій торгує машинами більше як 20 років. Зараз готує на продаж ось цей позашляховик. Запевняє, віддай швидко, бо ціна приємна. Якщо хороша машина, то завжди є спокрит. Є ті, що купляють, шукають до 7-8 тисяч, є ті, що до 15, є ті, що без обмежень. Різні є. Те, що побіднішили українці, видно тобі. Інша ситуація з новими автівками. У Всеукраїнській асоціації автомобільних імпортерів і дилерів запевняють, за останній рік українці частіше купують машини в автосалонах. Якщо у 2009 році було продано в Україні 623 тисячі автомобілів, потім пішло падіння, особливо після подій на Сході, анексії Криму, там продажі автомобілів дуже впали. В минулому році, правда, вже досягли 83 тисячі нових автомобілів. В цьому році буде продано не менше, ніж 100 тисяч. А все тому, що кредити стали доступнішими, та й пандемія підштовхнула торгівлю. В інших умовах вони могли б взяти вживану автівку і потім час від часу її ремонтувати, а поки ремонтуєш, то їздиш громадським транспортом. Зараз дуже багато. Говорить, ні, я буду свіжу автівку брати, тому що я не можу собі дозволити тиждень їздити на громадському транспорті, це трохи небезпечно. Але придбати авто – це лише половина справи. Його треба щонайменше раз на рік обслуговувати. І тут на водіїв чекають несподіванки. Знову загорівся check engine. Це означає, що щось не так з двигуном. Спробую сам розібратися. У сучасних машинах все зроблено так, що підлізти або зробити все дуже вкрай складно. Краще цю роботу довірити фахівцям. Найдорожчий варіант – офіційна станція обслуговування. Дешевший – приватне СТО, а найдоступніший – гараж у місцевих майстрів. Відправляюся на звичайну станцію техобслуговування. Що у вас трапилось? Загрівся check engine, можливо, щось з електронікою або з двигуном, і щось там торохтить. Справа в мене. Ну, комп'ютерну діагностику треба зробити, і зараз підіймемо, подивимося. Півгодинна діагностика і прайс з обсягом роботи готовий. Пружини задні потребують заміни.
все разом з роботою десь в районі 5-5,5 тисяч гривень. Утім, можна заощадити. Замість оригінальних запчастин придбати дешевші замінники. Але це зменшує срок експлуатації двигуна і автомобіля в цілому. Різниця може йти від 30 до 100% від оригінальна деталь або не оригінальна деталь. Але оригінальна деталь вона прослужить довше. А ще двічі на рік авто треба перевзувати у зимову або літню гуму. І це щоразу в середньому 600-800 гривень. Якщо ж купувати нові колеса, ціни цьогоріч теж кусаються. Ну, якщо взяти українську, якщо українську, 4 тисячі комплект буде. А якщо європейську або там? Ну, там вже 1200-1300. Це буде, значить, 4800 чи 5, там 5200. А ще автівку необхідно заправляти. На місяць з помірною їздою на бензин йде не менше як 3 тисячі гривень. Та й ціни на пальне зростають чи не щотижня, і вже догнали європейські. Зараз літр 95-го продають в середньому за 32 гривні. Але найбільший ціновий рекорд встановив газ. Тут літр уже перевалив за 19 гривень. Ужасно, звісно, ціна виросла. Це трагічно. Мы не понимаем, как формируется. Я смотрю, за счет чего она вырастает, не ясно абсолютно. Та це лякає не всіх. Як вам ціни на бензин? На бензин? А я не дивлюсь на ціни. Підбиваючи кошторис, обслуговування вживаної автівки середнього класу на рік обійдеться не менше як 10-15 тисяч гривень. Стільки ж і два комплекти гуми. Додаємо мінімум 40 тисяч гривень на заправку, і за найскромнішими підрахунками це 70 тисяч гривень на рік. І ми ще не додавали штрафи за порушення ПДД. Цьогоріч вони піднялися утричі. Це засіб пересування, але з таким станом, як у нас, то це, мабуть, розкіш. Олександр Васильченко, Віталій Коваленко, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Поклик крові чи кіднепінг? Що робити, якщо дитину вкрали найрідніші? А ще поговоримо про звіринець у квартирі. Навіщо українці тримають удома тигрів, вовків, мавпи, крокодилів? Та скільки коштує купити лева? Про все це після реклами. Продовжуємо подробиці тижня. Дякую, що дочекалися. Дитина як засіб помсти і шантажу. Батько, який забирає сина чи доньку в матері, або мати, яка роками забороняє дитині спілкуватися з татом. Таких сімейних драм тисячі. І хоча де-факто в деяких випадках це є викраденням дитини, де-юре це не є злочином, бо кримінальної статті за родинний кіднепінг не існує. Хоча мала б, вважають активісти, і вже розробляють відповідний законопроект. Про ігри дорослих із дітьми. Матеріал Яни Танчак. Розлучення – сімейна драма з кримінальним ухилом. Для дитини це завжди буде втрата. І травма, коли дитина стає інструментом помсти і шантажу. Папа на діалог не йшов, місце нахождення дитини мені було неізвісно. Як діти стають маленькими заручниками великих батьківських сварок. І мати, і батько мають рівні права. І чому сімейним кіднепінгом занепокоїлися навіть у Верховній Раді? Це може тривати роками. Наталія показує нам фото, на яких вона зі своєю донькою Машею. На світлинах вони обидві щасливі та усміхнені. Але зараз у жінки сльози, бо вже більше року Наталія не бачить свою дитину. Її, стверджує, забрав колишній чоловік. Я передала дитину на прогулку. Тобто в цей день вони повинні були погуляти, і Маша повинна була повернутися вечора додому. Але не повернулися. І за цей рік Наталія бачила Машу лише кілька разів на судових засіданнях. Зараз спілкування мами і дочки відбувається ось так. Побудеш, а потім папа тебе заберет. Ти боїшся? Не боїшся мені? Я люблю тебе сильно, Машу. Сильно-сильно тебе люблю, доченька. Цій драмі передувало розлучення. Одразу після нього Маша жила з мамою і бачилася з батьком. На любое его желание, там, я хочу сегодня увидеть Машу. Я приезжала и привозила Машу к нему на работу, чтобы они увиделись. То есть я находила на это время, и с моей стороны никаких препятствий не было. Але колишній чоловік у суді домігся, аби місце проживання дочки визначили з ним. У рішенні прописали, що Наталія має право спілкуватися із дитиною з середи по суботу, а іноді забирати на вихідні. Та жінка стверджує, їй дозволяють бачити дитину лише в машині і лише у присутності охоронців.
прошу зафіксувати це виконання рішення суду, і те, що дитина є на місці, не хоче йти до матері. Я ще раз кажу, дитина приїхала за адресою разом з батьком. Дитина не хоче йти до матері, не хоче виходити з машини. Наталія подала апеляцію на рішення суду, а ми кілька днів безуспішно намагалися додзвонитися до колишнього чоловіка Наталі. Без відповіді були смс-повідомлення з проханням надати коментар. Батько, який не дає бачитися матері з дитиною, або дружина, яка ховає дитину від екс-чоловіка. Діти часто стають інструментами помсти ображених колишніх. Та як це регулюється юридично? За українським законом, якщо у подружжя є спільні діти, то розірвати шлюб може тільки суд. Та найкращий сценарій, коли батьки цивілізовано визначають, з ким житиме дитина. Усною згодою між батьками там дитина буде проживати з матір'ю чи з батьком. Якщо там такої усної згоди не вистачає, то можна укласти нотаріально посвідчений письмовий договір і там визначити без рішення суду, без органу опіки. Саме так нотаріально місце проживання дитини визначила Антоніна зі своїм колишнім, але цьому передувала драма. Кілька років тому історію відомої телеведучої обговорював ледь не кожен. Чотирирічну доньку у неї фактично викрав чоловік. У той час подружжя якраз розлучалося. Перед святом Святого Миколая тато за усною домовленістю взяв погуляти дитину і не повернувся з нею ввечері. Я за класичною схемою отримала повідомлення на Viber про те, що ми поїхали відпочивати, все добре, відпочиватимемо 2 тижні, не хвилюйся. З тих пір всі телефони вимкнені. Я зверталася до поліції. Вони фіксують якісь звернення, але по факту вони нічого не роблять. Чекати, склавши руки, Антоніна не стала. Найняла приватного детектива і дитину знайшли. Це була дуже довготривала епопея, яка тривала цілих 5 годин. З викликами поліції, з викликами швидкої допомоги. І поліцейським вже не залишалося нічого, як, з моєю дитиною вчинили, як ото з баранцем. Поставили між 2 людей, між татом і мамою, і спитали, з ким ти хочеш піти. І це все під відеозапис. І тоді моя дитина сказала, що вона хоче піти з мамою. А через певний час уже колишнє подружжя знову сіло за стіл переговорів і чітко прописали договір про спільне батьківство. Інтереси дитини поставили вище своїх амбіцій. Дитина живе тиждень зі мною, тиждень з татом. І так є наразі, тому що коли я сідала за ці переговори, я в неї запитала, як вона хоче. Якщо вона змінить якось свою думку, передумає, тоді ми будемо вживати якихось інших заходів. Та якщо цивілізовано домовитися не вдається, з ким проживатиме дитина, аліменти і графік побачень, визначає суд, як у випадку Наталі. Судове рішення обов'язкове для виконання. Але це залежить від совісті батьків, бо такого поняття, як сімейне викрадення дитини, у нас нема. За законом, у матері і батька рівні права. Подібних ситуацій безліч, і в кожного з батьків своя правда. Але що ж робити, щоб спільні діти не стали заручниками батьківських чвар? Вихід ситуації вирішили шукати у Верховній Раді. Пропонують наступне. Якщо один із батьків самочинно змінить місце проживання дитини, поки його ще не визначив суд, але є домовленість між батьками, буде покараний штрафом від 17 тисяч гривень до 68 тисяч. Якщо ситуація повториться, можуть обмежити волю або взагалі ув'язнити на 5 років. Та це поки на рівні ідеї. І перше, що потрібно, ввести відповідну кримінальну статтю. У вас вкрали дитину. Да? Там вкрав, ви знаєте точно, що це був батько. Він приїхав і забрав дитину, і ви не знаєте, де вона перебуває. Ви приходите до поліції, поліція говорить, а ми не можемо розшукати вашу дитину. Ми не можемо розшукувати вашу дитину, тому що у нас немає підстав, у нас немає норми в Кримінальному кодексі України. Та перш ніж зареєструвати законопроекти у парламенті, мають пройти громадські обговорення. І виявляється, з нормами цієї ініціативи згодні не всі. Ми вважаємо, що тема кіднепінгу в Україні є фейково розігнаною. Хоча є проблема дійсно в відносинах батьків і дітей. Це Олександр Швець. Він очолює організацію «Батько має право», яка допомагає чоловікам боротися за дітей. Швець уже охрестив цей документ тюрмою для тата.
Ключовою проблемою є те, що жінки України ховають дітей від батьків. Державні органи не можуть забезпечити належною виховання дітей батьками, і тому батьки просто повертають своїх дітей. Організацію Швець створив після того, як сам пройшов через розлучення. Коли моя колишня дружина виграла суд по місцю проживання, я не бачив свою дитину 3,5 роки. Я бігав по судах. Я пройшов десятки судових процесів. Врешті-решт я зміг її повернути. Так от, коли я забирав свою дитину, дитина мене не пам'ятала. Свою колишню Швець позбавив батьківських прав. Із дитиною вона не спілкується, чоловік запевняє в жінки все добре. Та проблема в тому, що її вже кілька років розшукують і рідні, і поліція. Де вона, ніхто достоменно не знає. Дитина, на жаль, часто стає маніпулятивним інструментом в руках батьків. І жодне розлучення, навіть цивілізоване, не мине безслідно. Чим молодша дитина, тим більш можуть бути негативні наслідки от такої деструктивної поведінки батьків. Це може бути істерики, енурези, панічні атаки. Тобто це може бути різні депресії, так, уже більш старшому віці. Тим часом Наталія сподівається, що чоловік хоча б почне виконувати рішення суду про те, що і мати, і батько мають право бачитися з дитиною. За те, що рішення не виконується, можуть покарати Україну, бо жінка звернулася до Європейського суду з прав людини. Яна Танчак, Геннадій Нікієнко, Олег Невідомський, подробиці тижня, телеканал Інтер. Цього тижня в Україні посилили відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Пересувні цирки, звіринці, фотографи з мавпочками чи зміями тепер поза законом. За вигул домашніх тварин без повідка чи намордника – штраф, а за знущання або вбивство тварини – ув'язнення. Ну а ще тепер незаконним є утримання диких тварин удома, бо зараз в країні справжній бум на живу екзотику. В інтернеті можна придбати все – удавів, крокодилів, левів, леопардів. Звісно, всі ці звірі – контрабанда. Скільки коштує ця дика живність? Хто її купує? І де в результаті опиняються ці звірі? Богдан Вербицький все розкаже. Обережно, в домі дика тварина. Змії, павуки, скорпіони вже давно не в тренді, бо люди заводять поекстремальніше. Льви, тігри, медведі, вовки, ліси. В якому стані дикі тварини після приручення? У нього було 6 відкритих переломів зі сміщенням на одній лапі. Ми побували у притулку диких тварин і спробували купити рись. Якщо чесно, то продали їх. А коли з'являться? Як працює чорний ринок диких тварин в Україні і яке покарання за торгівлю живою екзотикою? Тут все за класкою квартири з домашнім улюбленцем. Миска для корму та води, свій куточок, іграшки і навіть гардероб. Режим дня теж класичний. Прогулянки двічі на день і не менше, ніж півгодини. Чотирилапі, як Месі, з нами вже давно. Але іноді домашні тварини зовсім і не домашні. Його теж звати Месі. Для власників він звичайна кішка. Щоправда, звуки видає голосніші. Месі та її господар вже стали світовими легендами. На ютуб-каналі домашньої пуми майже 2 мільйона підписників. Власник постійно її дресирує. Найулюбленіша забава – риболовля. І напугався. Такі домашні улюбленці вже навіть не новинка. Диких кішок заводять дедалі частіше. І не лише у приватних будинках, а й в квартирах. Запригнула на парканчик озера. Перепригнуло його до води і почало так мурчати, але так, як кричить, таке щось. Як леопард, якого завели в звичайній квартирі житлового комплексу. Історію цього улюбленця ми розповідали рік тому. Якось стрьомно зустріти тут таку кицю. Бо гуляла вона без нашийника, просто посеред цих будинків. Спочатку на дику кішку увагу звернули діти, а вже потім дорослі, ну і зрештою поліція. Через кілька днів леопарда тут уже не бачили. Це все якісь такі дуже дивні історії, по типу, чоловік хотів зробити якийсь романтичний подарунок і подарував лева своїй дружині. Вони потім розсталися, а лев у нього
живе. В Кончі-Заспі, наприклад, живе два леви. Олександр – засновник руху UA Animals. Волонтери визволяють диких тварин із неволі чи поганих умов утримання. Жоден приватний власник не може забезпечити дикій тварині ні гідні умови утримання в плані простору, ні гідні умови в плані харчування. У нього було 6 відкритих переломів зі сміщенням на одній лапі. Він жив в квартирі, в одній не дуже. Я считаю такого человека неадекватным, потому что, как оказалось, у нее жили волки, лисы, хищные птицы, барсук, больше 8 собак. І саме барсук напав на вовка. Ці кадри з операційної, коли хижака у важкому стані поклали на стіл. Кістку збирали, мов пазли, кілька годин. А реабілітація тривала кілька місяців і коштувала неабияких нервів. Гіпс, який пластиком застиває. І поверх апарата мотала сантиметр полтора. Этого хватало на час, час 20. Он это разгрызал. И каждый час, час 20, круглые сутки. Помимо остальных уколов, промывания и так далее, рана открытая, ты же вот это все мотаешь. За словами волонтерів, вовка тримали у невеликій клітці. Чи справді це так? Їдемо дізнаватися в його колишньої господарки. Звичайна панелька на столичній оболоні. У коридорі біля ліфту специфічний запах, а під дверима порожні коробки з-під корму. Дверей нам так і не відчинили, але до жінки вдалося додзвонитися. Я не буду відкривати, я чужим не відкриваю. Мої собачки і котики такого не люблять, чужих удома. А у вас їх багато? У мене кілька чихуахуа, 6 котів залишилось, коли було 12. Борсука теж уже немає, каже пані Галина, але конфлікт між домашніми улюбленцями визнає. Я вночі збиралась зробити операцію, сама йому вже 3 дні його мучили. Я би внуч зробила за свої гроші. А навіщо стільки тварин у квартирі? У соцмережах ми натрапили на фото доньки пані Галини. Є світлини професійні із дикими тваринами. Ну, це настільки тяжкий труд для мене. Їм та пофіг. Їм не вважаю, що це для животних тяжкий труд. Нормально все було. Нескільки було там за копійки, теж чисто символічно. Екзотика заради прибутку – справа не нова. Це є фотосесії з тваринками і навіть піар. Він рисував картини, їх продавали по 400-500 доларів, а потім став не нужен, його просто бросили в клініки. Його – це лиса Флафі. Ще 2 роки тому цей чорнобурий був на піку популярності, як і його господарка. Лиса жінка знайшла на шкуродерні і перевезла до будинку. Я просто сиділа, рисувала, і хоп, побачила, що я чим-то зайнята, одразу прийшов, почав розливати краски, воно так порозливалося, дуже прикольно. А коли лис набрид, господарка залишила його просто в лікарні, тому Флафі зараз тут, у притулку. Зараз у нас 42 тварини. Давай, ось так. Это тигрица с цирка. Ко мне обратился дрессировщик. Поскольку она уже старенькая, инвалид, уже работать в цирке не может, таких животных усыпляют. До речі, за законом, робота пересувних цирків із тваринами вже під забороною. Але парадокс, більшість тварин тут не звідти. Ця левиця, приміром, була частиною приватної колекції. Жила всю жизнь в маленькій клітці на вулиці, на бетонному полу. Над нею здівались, да, били током. При ресторанах чи готелях, у вузьких клітках та з постійними шоу-програмами. В такому темпі ведмеді довго не живуть. Ця ведмедиця зараз у сплячці, але навесні, коли прокинеться, рухатися не зможе. Зараз вона інвалід, вона паралізована. Передати її теж нікуди невозможно, возрастна. Травмованими сюди привозять і тварини з контактних зоопарків. І цих контактів так багато, що кістки малюків просто не витримують. Мой мальчик такий, мой мальчик, такий красивий мальчик. От цього 2 переломи, у того 3. Коли вони сюди попали, вони не двигались. У мене на прийом йде більше 200 тисяч гривень. В місяць. У мене уходить около 15 тисяч гривень тільки на корма. Бо Станіслав отримує 40 птахів – від чайок та лелек до какаду і аратингу. Усі потрапили сюди після поганого утримання у квартирах. От не вистачає костей на пальцях, серйозний перелом плеча у нього, ліве крило. І воно не ремонтується. Тому лимончик літати не може. Станіслав – орнітолог, зізнається, до папуг вдома звикли всі. Але більшість і досі не знає, як
правильно отримувати екзотичних птахів. Практично ніхто не знає, наприклад, що для їх содержання необхідний ультрафіолет. Необхідно приобретати спеціальні лампи. А ще їх треба годувати не тільки насінням, а й комахами. Папугу треба регулярно випускати на польоти і ніколи не тримати в самотності. Якщо ж цих правил не дотримуватися, характер диких пернатих дає про себе знати. Починають кричати та ламати клітку. І багато власників бунтів не витримують. Прямо перед двором не бросають, наприклад, в коробочки і уходять. Ну, ти приходиться все одно лічити самостійно. Тому я перейменувався вже на реабілітаційний центр. Рідкісні папуги, леви, пуми, борсуки, як вони взагалі потрапляють до приватних колекцій. Це контрабанда, тому що цих тварин нелегально возять, відсутність контролю за розведенням. Інколи в таких квартирах не тільки тримають пуму, а ще й розводять пуму. У мережі швидко знаходимо заводчиків, щоправда, інших диких котів. Рисей, і їх вже розібрали. Ні, зараз ні, то продали їх. А коли з'являться? Ну, коли заберемінні самки, і коли будуть. Думаю, на наступний рік. Тому ми вирішили купити іншого хижака – крокодила. 5 хвилин у мережі, і я знайшов свою рептилію. Як його тримати? Це якийсь басейн, треба коробка. Як це правильно робити? Ну, поки тераріум. Поки потрібен акватераріум. Це поки він не виросте, чи як? Ну, звісно, да. 99% хто спрашивает крокодилов, почему то идиоты. Я не знаю, почему так. Ну, надеюсь, что вы тот единственный 1%. Ну, несколько крокодилов уже продали. Чи потраплять вони потім до пані Наталі? Цього тижня набув чинності новий закон, і утримання великих диких тварин удома вже поза законом. Але чи буде достатній контроль? Богдан Вербицький, Олена Бринза, Сергій Килимник, Володимир Чернишов та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Такими були подробиці цього тижня. Дякую вам за увагу і прощаюся до наступної неділі.